Кроме антрацита, Украина намерена покупать у США 500 тысяч тонн газового угля, в то время как уголь этой марки добывается в Украине. Какие последствия, по-вашему, будут для отечественной отрасли? Це будуть найгірші наслідки, тому що це взагалі злочин і проти українців, і проти шахтарів, і проти України. Тому що наші шахтарі сидять без роботи, без зарплати. У нас удвічі впав видобуток вугілля на державних шахтах. Люди місяцями, Лисичанськ вугілля, Червоноград вугілля, Нововолинськ не отримують зарплат, у цей час величезні космічні гроші тратять на придбання вугілля. То казали, немає антрацитового вугілля, бо спочатку заблокували Донбас, залишили Україну без власного вугілля. Бачите, не підходило донбаське. Так в Україні по 80 доларів купують, в Америці по 113 доларів купують. У мене питання, хто буде платити за це задоволення? Українці через зростання тарифів. Тому я звернувся до прем'єра Гройсмана з вимогою скасувати рішення енергетичного штабу уряду про придбання газової марки вугілля. Вугілля треба купувати українське, робочі місця треба давати українським шахтарям і податки треба платити до українського бюджету. Діло в тому, що експерти утверджують, що Україна покупає давно уголь у США і в 2012, 13, 15, 16, але раніше проблему в цьому не бачили. Чому зараз? Газове вугілля у нас є, його достатньо для того, щоб задовольнити власні потреби. Але для того, щоб збільшувати видобуток, треба вкладати інвестиції. Коли, наприклад, кажуть, що ми купуємо вугілля в Україні по 80 доларів, Америці по 113. Так, а в мене питання, а чого ви українським шахтарям не платите стільки, як ви платите американським шахтарям? А потім через дотації мільярди вимивають, замість того, щоб ці дотації дати на ремонт доріг, на дитячі садки, на школи, на лікарні. Ми її фактично платимо, забезпечуючи роботу іноземних наших конкурентів. Це абсолютно неправильна політика. Це величезна, несправедлива політика, яка позбавляє українців роботи. Тому ми категорично проти цього заперечуємо і вимагаємо припинити платити українські гроші платників податків за імпорт, який ми самі в себе можемо видобувати. Але при цьому українці мають роботу і зарплату. А коли ми виводимо мільярди валюти за кордон, потім ходимо позичаємо. Ну, ума нема, считай каліку. Давайте далі. Введення абонплати на газ знову. На повестке дня было заседание НКРЭ. Комиссия предлагает общественное обсуждение формирования тарифа. Собирались представители профсоюзных организаций. Было шумно, громко. Не было вас. Почему? Вы же следите за этой темой. Неправильно вводить абонплату, потому что она лягает сверху. Кожен 150-200 гривень, кожен из нас, независимо от того, сколько газу споживаем, должен 150-200 гривень в месяц заплатить додатково. Это неправильно. Причем независимо от количества газу, который споживает. Поэтому, если они хотят ввести абонплату за одной условием, снизить цену на газ, за что мы сейчас и боремся. Потому что 7 тисяч гривень ціна на газ – це несправедлива ціна. Тому, що це і озвучувалось. І крім того, повернення до державного управління державних газорозподільчих мереж, якими сьогодні олігархи безплатно користуються, а в українців з кишень витягують мільярди.